Один український воїн загинув на сході минулої доби. Окупанти здійснили 13 обстрілів, більшість із них мінометні. Як і попередньої доби, найгарячіше було на півдні Донеччини. З важких мінометів найманці били по Широкиному, Лебединському та Водяному. Мінометні удари зафіксовано і на Луганщині. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика, двох поранили. Сьогодні вночі обстрілів не було.